Я вітаю глядачів телеканалу «Рада» в ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – прес-секретар Державної прикордонної служби України Олег Слободян. Я вітаю вас в нашій студії. Тож поговоримо про роботу прикордонної служби і про ті виклики і ситуацію, яка склалась зараз на кордоні. Ну, зрозуміло, не можемо минути ситуацію навколо інциденту з проривом державного кордону в пункті Шагіні. І от і Михайло Саакашвілі. Зараз багато про це говорять, багато аналізують. Ви також коментарів багато щодо цього приводу даєте. Якщо процедурно розглядати це питання, дії прикордонників в цій ситуації. Тепер прикордонники вже за наслідками порушення законодавства мають вручити Михайлу Саакашвілі протокол про адмінпорушення? Ну, власне, я би почав все-таки з самого факту прориву. Прикордонники діяли толерантно і виважено, так як і з самого початку мали діяти, був наказ не застосовувати зброю, не реагувати на будь-які провокації. В результаті сторона Михайла Саакашвілі показала, що на що вона здатна і що вона абсолютно ігнорує законодавчі норми України. Разом з тим, в ході цього організованого масового порушення, незаконного порушення державного кордону, незаконно державний кордон України перетнуло понад 60 осіб. Принаймні, ті, хто зараз ідентифіковані, ті, кого ми змогли встановити, це 69 осіб. Це відео, яке має... Так, звичайно, це в першу чергу відео, ну, а також і наші бази даних, і інші джерела. Ці 69 осіб – це люди, які скоїли, ну, в першу чергу, адміністративне правопорушення. Це питання лежить... Воно не підлягає кримінальному. Ні, це стаття 204 прим. 1 адміністративно-процесуального кодексу. Це адміністративне правопорушення. Тобто в новому кодексі немає кримінальної відповідальності, тільки адміністративне за порушення кордону. На жаль, так, хоча питання про кримінальну відповідальність Державна прикордонна служба піднімала, так само, як необхідність встановлення кримінальної відповідальності за контрабанду. Але це питання перспективи, зараз не про те мова. Власне, питання незаконного перетину державного кордону – це питання компетенції Державної прикордонної служби. В таких випадках ми на порушника складаємо відповідний протокол, потім цей протокол передається до суду, і суд вже у відповідності до розгляду обставин приймає рішення або про стягування адміністративного штрафу в розмірі на даний момент від 1700 до 3400 гривень, або ця стаття ще передбачає до 15 діб адміністративного арешту. І, власне кажучи, ми звернулися до усіх, хто незаконно перетнув кордон позавчора у пункті пропуску Шагіні, щоб ці громадяни повернулися до пункту пропуску, юридично, по-перше, оформили факт перетину кордону України. Відмітки в паспорті мають так, бути проставлені. А по-друге, щоб ми могли скласти необхідні адміністративно-процесуальні документи. Продовжу вчорашнього дня 14 осіб звернулися з таким питанням до прикордонників у пункті пропуску Шагіні. Відповідно, до них немає ніяких претензій, протоколи складено, передано до суду. Факт перетину кордону юридично зафіксовано. Тобто проти них також будуть складені ці протоколи, вони також будуть змушені заплатити штраф? Звичайно, протоколи ми складаємо в будь-якому випадку, в той же час рішення про стягування приймає суд. Штрафу. Суд може прийняти, враховуючи обставини, і не стягувати такий штраф. Ви сказали, що перетин кордону, незаконний перетин, відбувся, він був організований. Все-таки це було стихійне явище? Чи воно було чітко організоване? Є ознаки, які вказують на, 100% вказують на планову організацію даного масового прориву державного кордону. Зараз, ну, зараз вони працюють, але вчора розпочали роботу в пункті пропуску слідчі військової прокуратури, національної поліції, в межах компетенції підключається Служба безпеки України. І, власне, їхня мета розібратися у тому, що все-таки сталося, і дати кваліфікацію, чітку кваліфікацію діям тих осіб, які, по-перше, були учасниками цього процесу, а по-друге, ті, які були організаторами цього процесу. Ну, от якщо б дійсно був організований, наскільки прикордонна служба могла адекватно реагувати? Чи були у вас якісь можливості для того, щоб посилити цей саме пункт пропуску? Чи були якісь, ну, інформація про те, що буде саме перетинатися кордон в Шагині? Адже чекали в Карковці, насправді.
Ну, власне, це один із аспектів, про який я саме хотів сказати. Справа в тому, що, ну, по-перше, як я вже зазначив, був чіткий наказ не застосовувати зброю. Наказ вже з'явився тоді, коли з'явились люди? Ні. Якщо ви звернете увагу на відео, то не було прикордонників зброї. І ми і в пункті пропуску Краківець, і в пункті пропуску Шегині не реагували на ті провокації, які були стосовно прикордонників. В Шегинях провокації розпочалися, як тільки автобус з Михайлом Саакашвілі з'явився ще на польській ділянці. До прикордонників застосовувалися і словесні образи, і навіть фізичні. Одному із них порвали форму, з другого здерли погони. Ми опублікували відео, на якому провокують навіть виконанням гімну наших прикордонників, але наші прикордонники не реагують на ці провокації, співають гімн разом з тими, хто їх провокував. І були і інші моменти. Тобто там насправді дійсно багато обставин, які вказують на те, що цей прорив, він був чітко спланований і організований. Тобто люди діяли не імпульсивно, не під впливом емоцій, а все-таки були люди, які підбурювали. Такі, звичайно, і були люди, які діяли щиро, і привозили відверто туди спеціальну групу, які там були, адже не випадково там така кількість людей з'явилася. Звичайно, були люди, які діяли щиро, які повелися на політичний обман, на маніпуляції і були там, як вони вважали, за покликом серця. Але організатори, верніше, лідери мікрогруп, провокатори, які були в їхньому числі і вміло керували цим процесом, це були люди підготовлені, які знали, для чого вони там, і чітко виконували ті задачі, які перед ними ставили. Тобто перетин кордону готувався саме таким чином, а не іншим. Тобто зрозуміло було, що буде певним робитися опір, що не будуть пропускати, і потрібно було створити саме такий прецедент. Ну, ми бачимо, що це був один із тих планів перетину кордону, який готувався заздалегідь. Наскільки ми вже зараз розуміємо, що у групи Михайла Саакашвілі було декілька планів перетину кордону, деякі їм не вдалося реалізувати, а, власне кажучи, це і вдалося. Про ці декілька планів ви тепер уже розумієте? Про ці декілька планів ми тепер уже розуміємо. Тобто пункт Шегині не був додатково укріплений і посилений? Ми розглядали пункт пропуску Шегині як можливе місце перетину кордону, але, звичайно, всю увагу концентрували на пункті пропуску Краківець. Повертаючись до протоколу про адмінпорушення, якщо казати про сам факт вручення його Михайла Саакашвілі, то кому насправді вручається цей протокол? Як громадянину України чи от в статусі кого на сьогодні перебуває Михайл Саакашвілі в Україні? Він не перебуває в статусі нікого. Цей статус юридично ніяк не визначений. Але в даному випадку ідентифікувати цей статус важко, тому що... Тобто і не людина без громадянства, бо це також статус людина потребує підтвердження. Абсолютно вірно, це юридичний статус, який належним чином оформляється. Якщо Михайло Саакашвілі не має жодного іншого громадянства, він міг звернутися за цим статусом до влади Польщі і, відповідно, вже будучи особою без громадянства Польщі, в'їхати в Україну. І, власне кажучи, ніяких би перешкод йому ніхто би не чинив, тому що наша позиція була і залишається незмінною. Громадянин, який має документи на право перетину кордону, він може його перетнути. Громадянин, у якого немає документів на право перетину кордону, він його, звісно, не може перетнути, іначе тоді втрачає сенс вся логіка організації системи охорони кордону. Такі випадки були, от саме такого плану, як ми маємо зараз, що от вручається адміністративний протокол, але от людині, яка без визначеного статусу, і тоді за законодавством України його притягуватиме до відповідальності, відповідатиме за українським законом? Ну, чи були такі випадки, я, власне кажучи, зараз не можу сказати, тому що це треба вивчити цю практику і треба звернутися до наших юристів. А що стосується факту незаконного масового перетину кордону, то так, такі випадки були. Це був 2014 рік, коли російські війська спільно із тими, хто їх підтримував, незаконно порушували державний кордон на сході нашої країни. Ну, Петро Порошенко так і сказав, без різниці, хто ці порушення здійснює, чи на сході бойовики і російська армія, чи на заході політики і люди, які їм підіграють.
Якщо аналізувати загалом от питання з адміністративним протоколом, я так розумію, що йдеться про те, що цей протокол має підписати Михаїл Саакашвілі. Якщо він відмовляється підписувати, що тоді з цим протоколом? Його не можна направити в суд, чи він направляється за будь-яких умов? Ну, звісно, треба, щоб юрист детальніше це питання вивчила, але я не виключаю можливість, що цей протокол буде направлений і без його підпису, а просто юридично буде завірено, що він відмовився підписувати цей документ, ну а власне рішення потім буде приймати вже суд. Завдання прикордонної служби в рамках от цього інциденту. Я так розумію, що тепер прикордонна служба має зібрати всі факти, які пов'язані з порушенням законодавства і з проривом державного кордону, і передати ці факти до Генеральної прокуратури. На сьогодні вже ця справа передана туди, оці факти, документи, що чи ще в процесі? Ще триває процес, працюють слідчі прокуратури, працюють слідчі Національної поліції, і, власне, зараз збирається вся інформація щодо цього інциденту. Тому, ну, власне, ще рано говорити про те, що вже є якісь узагальнені матеріали. В той же час можна говорити про те, що вбачається низка порушень, в тому числі і статей Кримінального кодексу України. Тобто не лише адміністративна відповідальність, адміністративна, але... абсолютно правильно. А звичайно, збір доказової бази за цими статтями – це вже інша історія, яка потребує дещо більше часу. За будь-яких умов, от зараз багато аналізують, як повинні були діяти прикордонники для того, щоб не створювати от такого прецеденту, для того, щоб не імідж країни, від якого страждає насамперед. Чи потрібно було просто дати можливість Михайлу Саакашвілі перетнути кордон і приїхати, і заїхати до України? Власне, проблема була не в тому, що ми не давали Михайлу Саакашвілі заїхати. Як я вже сказав, рішення прикордонник приймає на підставі діючого законодавства, і щодня десятки тисяч таких рішень приймаються про перетин кордону громадянами або про неперетин кордону громадянами. Питання було в тому, що з самого початку от ці люди, із підготовлені з натовпу, який зібрався на підтримку Михайла Саакашвілі, вони почали нагнітати ситуацію, напружувати її в пункті пропуску ще до появи Михайла Саакашвілі. Саме з українського боку? Саме з українського боку. І, тобто не ті люди, які зайшли з польського кордону, а ті, які вже чекали тут так, з українського безпосередньо. Боку. І ми розуміли, що ситуація може досягнути пікової напруги. Це перше. Ну, як я вже сказав, були вже безпосередньо і спроби фізично вплинути навіть на наших прикордонників. Тому, і крім цього, ще поступив сигнал від Служби безпеки про те, що до них надійшов дзвінок про замінування пункту пропуску. Цю інформацію також треба було перевірити, хоча, швидше за все, ми розуміли, що вона недостовірна. І генерал-майор Єгоров, який виходив для спілкування з Михайлом Саакашвілі, він йому повідомив про ці обставини і сказав, що почекайте ще хвилин 20-30, зараз завершиться обстеження пункту пропуску, і ви перетнете кордон і потрапите в український пункт пропуску. Але 20-30 хвилин – це не та була ситуація, яка влаштовувала, мабуть, Михайла Саакашвілі, тому було прийнято ними інше рішення, ну і, власне, сталося те, що сталося. Ну, тепер, якщо аналізувати загалом ситуацію, то варто очікувати, що буде до відповідальності притягнуто не лише Михайло Саакашвілі, а й, можуть, і інші відомі політики України. Якщо це буде підтверджено фактами, які на сьогодні збираються прикордонною службою. Якщо в їхніх діях слідчі знайдуть докази кримінальних порушень, звичайно, питання про притягнення буде порушуватися. Ну, не одним Михайлом Саакашвілі сьогодні живе Україна і прикордонна служба. Якщо говорити саме про специфіку вашої діяльності, то дійсно цей прецедент з безвізом пов'язаний безпосередньо, вже є якась реакція? І чи можуть бути якісь питання пов'язані вже в контексті безвізового режиму, що от таке може статись на українському кордоні, от так от незаконно, неконтрольовано можна просто перетнути, може відбутися масовий перетин кордону? Власне, європейський кордон також знає прецеденти масового незаконного перетину кордону незаконними мігрантами. Ми бачили такі приклади, коли хвиля мігрантів прямувала із Сирії, і там також відбувалися незаконні масові перетини державного кордону. Тому практика, на жаль, сумна європейська з цього приводу є.
Тому, на жаль, і Україна не стала вже в цьому плані виключенням, хоча тут мова йде не про незаконних мігрантів, а про тих людей, які би мали навпаки слідкувати за дотриманням законності. Що стосується реакції Європейського Союзу, то на даний момент, ну, принаймні, реакції, яка би стосувалася питання безвізу, на щастя, її немає. Питання, я так розумію, розглядається європейською політичною спільнотою як внутрішнє питання України, тому, власне, і вирішуватись воно буде. Тобто як... особливої реакції поки що немає, єдине що? Реакції є, реакції багато, це реакція, починаючи як від окремих політиків, так і від окремих партій, але, звичайно, тут політична кон'юнктура наносить свої відбитки. Які висновки будуть зроблені саме прикордонною службою у зв'язку з цим інцидентом? Ми, звичайно, до тих наших хлопців, які безпосередньо перебували в пункті пропуску, до них немає жодних запитань. 10 із них звернулися за медичною допомогою. Це ушкодження, не важкі ушкодження, але це гематоми, забиття і так далі, і тому подібне. Тому, власне кажучи, вони діяли в межах повноважень і в межах відданих наказів. Інша справа, що ми бачимо певні прорахунки в організації адекватної реакції на подібні провокації. Ця ситуація детально буде розглянута і відповідні висновки будуть зроблені. І безвіз і позитив пов'язаний з безвізом. Україна буде розвивати західні кордони і вже в планах є збільшення пунктів пропуску. От що насправді планується в цьому напрямку, адже певні уже домовленості між Україною та Польщею уже на сьогодні є. Так, домовленості є. Має з'явитися 4 ще додатково пунктів пропуску. Домовленості є. Домовленості насправді це тривалий процес переговорний, який тривав досить таки довго, але дійсно є і розуміння Європейського Союзу з приводу розбудови інфраструктури і підтримка з боку українського уряду. Мова йде про те, що інфраструктура на західному кордоні застаріла, кількість пунктів пропуску не справляється із тим навантаженням, яке є, тому потрібно цю тему розвивати і акценти змінювати. Пункти пропуску, які будуть відкриватися, переважно будуть відкриватися на боці польської сторони. Кошти вкладає в будівництво також і Євросоюз. Там буде організовано спільний прикордонний контроль, де будуть працювати і українські, і польські прикордонники разом. Ну, так, власне кажучи, саме, як і представники митних служб. Відповідно, з нашого боку потрібно докластися до створення належної інфраструктури з українського боку, мається на увазі дороги. На 2018 рік уже на бюджет мають закласти кошти? Наскільки мені відомо, так. На якій стадії цей процес наразі не готовий відповісти, але перші пункти пропуску, якщо я не помиляюсь, в Нежанковичах, мають розпочати роботу вже незабаром, десь у 2019 році. І на завершення ще про виклики, які можуть стояти перед прикордонною службою. Це російсько-білоруське навчання «Захід-2017». Наскільки сьогодні наші західні кордони укріплені? Адже ми маємо приклад прориву східних кордонів. І чи зроблено висновки? І от вже за прикладом, наскільки ви сьогодні готові реагувати, адекватно реагувати на можливі провокації, навіть не самі прориви, а можливо навіть і провокації з того боку? Ну, власне, дуже погано, що якраз в період, коли така загроза, на щастя, поки що умовна, з білоруського боку в рамках проведення цих навчань нависає над Україною, політики змінюють акценти, відволікають увагу від головного на вторини і створюють провокації на нашому західному кордоні. Але в той же час навчання «Захід-2017», які проводяться в Білорусі, перепрошую, вони перебувають в полі нашої уваги ще з етапу підготовки і перших заяв російських політиків. 1 вересня у нас розпочалися командно-штабні навчання. В рамках цих навчань... Саме прикордонної служби? Це спільні навчання, які проводяться із Збройними силами України, із Національною гвардією. Чому спільні? Тому що, ну, прикордонники
все-таки не є тим військовим формуванням, які здатні в даному випадку повністю убезпечити територіальну цілісність України. Ну, тому... дійсно, в рамках реформування прикордонної служби перебрали ж мілітарну складову, і що на сьогодні потрібно вже реагувати навіть іноді не в межах закону, а в межах уже ситуації і реакції на ситуацію, яка є. Так, абсолютно вірно. До 2014 року ми розвивалися виключно як правоохоронний орган з усіма правовими і організаційними наслідками цього процесу. В 2014 році ми активно почали відновлювати військову компоненту, але, звичайно, що не все ще зроблено. На даний момент у нас є три комендатури швидкого реагування, які посилюють наші східні кордони, які посилюють наші кордони на заході, мається на увазі, це Закарпаття, Буковина, де активна контрабандна діяльність, і там потрібно додаткові сили залучати. І, звичайно, залучені вони і до посилення кордону зараз на півночі. Тобто можна сказати, що додаткові сили туди перекинуті, навчання відбуваються, і Україна готова до адекватної реакції? Ми перекинули туди сили, перекинули туди інші резерви, які в нас були. Технічні засоби контролю. Але це не означає, що інші частини нашого кордону залишилися? Ні, звичайно. Мова йде про те, і, до речі, це позиція, принципова і ключова позиція голови Державної прикордонної служби, який нещодавно приступив до виконання обов'язків, що сили і ресурси повинні витрачатися раціонально. Тобто мова йде не про те, що нам чогось не вистачає, а про те, що потрібно грамотно ці сили використовувати. Тому на найбільш загрозливих ділянках зараз знаходяться і наші підрозділи посилення. І в разі потреби можна буде оперативно перекинути додаткові сили, якщо... Так, цей варіант розглядається як запасний, звичайно, варіант, але будемо сподіватися, що таких проблем не виникне. Будемо дійсно сподіватися, що проблем не виникне і все пройде досить... пристойно, досить спокійно, і Україні ці ризики обійдуть, Україну обійдуть стороною. Олег Слободян, прес-секретар Державної прикордонної служби України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.